Округ номер 157, місто Суми. Анатолій Епіфанов, саме висування. Олег Медуниця, об'єднана опозиція. Олексій Мовчан, партія регіонів. Анатолій Епіфанов – один з найвідоміших і найвпливовіших політиків міста. Ще за СРСР очолював міську раду Сум, був представником президента за Кравчука і до 98-го головою облдержадміністрації за Кучми. 2004-го виступив на боці помаранчевих, проте в нинішній обласній раді, депутатом якої є, увійшов до фракції партії регіонів. Ректор Української академії банківської справи обіцяє залучити 100 мільйонів гривень бюджетних коштів НБУ на розвиток міста. Епіфанов – почесний громадянин Сум, має імідж мецената, відновлює бібліотеки, історичний спорт. Руди очолює обласну федерацію хокею. Олег Медуниця, кандидат від Батьківщини, націонал-демократичний політик зі стажем, брав участь ще в легендарному голодуванні на Граніті 1990-го. Герой подій, пов'язаних з помаранчевою революцією на Сумщині, був одним з очільників так званого студентського маршу походу студентів трьох місцевих вишів з антивладними гаслами на Київ. Проводить активну кампанію, зустрічається з виборцями, діяльний в соцмережах. Але відомий переважно лише серед молоді і патріотичного середовища. На місцевих виборах 2010 року теж висувався від Батьківщини, але програв вибори. Проти Медуниці на окрузі фактично працюють два нібито опозиційні кандидати, депутати міськради від БЮТу і Фронту змін, яких виключили з фракції за контрвисування. Офіційний висуванець від влади – секретар міськради Олексій Мовчан, відомий своїми конфліктами з мером Сергієм Мінаєвим, а також екстравагантними вчинками та висловами. Посварився з місцевою громадою баптистів, яким заборонив проводити публічні акції в православному місті. Пропонував напоїти напередодні Дня міста голубів вином, щоб вони поснули і не капали на свято людям і пам'ятникам на голови. Ця новина навіть стала сенсацією і приводом для кепкувань в російській пресі. Агітував за себе за допомогою пересувного цирку Шепіто. Наші експерти одноголосно назвали Мовчана технічним кандидатом. Позицію штабу партії регіонів з цього приводу ми не дізналися. Там відмовилися спілкуватися з Тивай. Округ номер 158, місто Білопілля, частина Зарічного району міста Сум, Білопільський, Краснопільський, Сумський райони. Олександр Волков – самовисуванець, Олександр Костенко – партія регіонів, Володимир Токар – самовисуванець. Мабуть, єдиний в Україні округ, де опозиція не змогла висунути узгодженого кандидата. Чому розгадка проста? Тут балотується член партії «Батьківщина» Олександр Волков, колишній радник Леоніда Кучми і керівник його виборчої кампанії 99-го року. Виборчу кампанію проводить типово для багатого самовисуванця. Відкриває дитячі майданчики, через фонд дарує оргтехніку школам. Зустріч з парафіянними виборцями йому організовував сам архієпископ Мефодій, який очолює ОПЦ Київського патріархату на Сумщині. До речі, проти Волкова тут висувався його двійник, тракторист місцевого села, який пізніше раптово зняв свою кандидатуру. Через тиск громадської думки Волкову так і не наважилися офіційно висунути від об'єднаної опозиції. Тепер тут балотуються відразу два опозиційні кандидати і обидва самовисуванці. Керівник обласного штабу переконує, що це нормально. Мовляв, рейтинги обох такі високі, що опозиція може дозволити на окрузі внутрішню конкуренцію. Жоден з кандидатів якби не відступив і не сказав, що да, дійсно може хай йде ця кандидатура, більш можливості перемогти. Кожен вважає, що він має можливості перемогти і з великим відривом, як і Токар вважає про себе, і Волков про себе. Тому сьогодні дана можливість їм особисто. Від партії регіонів тут іде Олександр Костенко, представник потужного аграрного бізнесу. Дарує машини швидкої допомоги, користується всебічною підтримкою адмінресурсу. На всіх офіційних заходах з'являється в компанії керівників обласної адміністрації. На фоні цього виступають державні службовці, які розказують, що цей благодійний фонд, він от зробив скільки-то, і ця керівник його зробив то-то і то-то, і нібито вони вдаються за те, що це не є політична реклама. Хоча, по суті, це є політична реклама, і, по суті, це є порушення законодавства, тому що державні службовці не мають права рекламувати кандидатів. Але це відбувається. От під маркою цих благодійних фондів ми всі цього не розуміємо. Володимир Токар мав бути єдиним кандидатом на окрузі від об'єднаної опозиції за квотою Фронту змін, проте не поділив округ з Волковим, але відмовився зняти кандидатуру, за що був виключений з Фронту змін. Є представником середнього бізнесу, має завод з виробництва майонезу. 2010-го на президентських виборах публічно заявив про підтримку кандидатури Януковича. Округ номер 159, місто Глухів, Глухівський, Путивльський, Середино-Буцький, Ямпільський, а також частина Кролевецького, Конотопського і Шостинського районів. Андрій Деркач, партія регіонів, Артем Семеніхін, об'єднана опозиція. Народний депутат України Андрій Деркач, хоч сам і уродженець Дніпропетровського, обирався на цьому окрузі до парламенту ще на виборах 2002-го, коли його батько очолював Службу безпеки України. З тих пір цей округ неофіційно вважається його вотчиною. Вже близько року дуже активний на окрузі, з'являється на всіх масових заходах в супроводі місцевих обласних керівників. Просто на сайті обладміністрації ведеться перелік усіх його добрих справ, до яких зараховані від роздачі холодильників і мікрохвильовок малозабезпеченим родинам до проведення водо- і газогонів у віддалені села.
Округ, що межує з Росією, вважається не надто патріотичним, тим паче дивно, що саме тут кандидат від об'єднаної опозиції «Свободівець» Артем Семенніхін, представник середнього бізнесу, уродженець Конотопа, координатор обласного осередку громадянської мережі «Опора» Оксана Хоруженко вважає, що на цьому окрузі представник опозиції не є фаворитом, що зрештою характерно і для всього регіону в цілому. Ну, вони є маловідомими людьми, вони є людьми, які не мають достатньо рейтингу популярності, якби, і в них потенційно не видно задатків, щоб його здобути. Тобто або вони є такими, що неактивно ведуть кампанію. Округ номер 160, міста Конотоп, шостка, частина Конотопського, Кролевецького і Шостинського районів. Ігор Молоток, самовисуванець, Микола Нога, партія регіонів, Юрій Сербін, об'єднана опозиція, Сергій Талала, самовисування. Ігор Молоток, керівник місцевої ТЕЦ, депутат Шосткінської міськради від сильної України, прославився креативною рекламою, де обігрує своє прізвище, що на тлі досить безбарних агітаційних кампаній конкурентів дає йому певні шанси. Проте фаворитом вважають мера Шостки Миколу Ногу. Досі він фактично ніяк не провадив кампанії, проте високий особистий рейтинг серед мешканців Шостки працює на нього. Вступив до партії регіонів аж 2 червня цього року і, за інформацією наших джерел, не дуже хотів йти на вибори. Народний депутат від Батьківщини Юрій Сербін, киянин і уроджений з Хабаровського краю, не провадить жодної скільки-небудь помітної виборчої агітації, чому залишається наразі загадкою. Натомість Сергій Талала, бізнесмен і голова Україно-Китайської ради торгово-економічного розвитку, активний на окрузі ще з весни. На 9 травня прославився роздачею виборцям іменної отрути від колорадського жука. Має благодійний фонд, який активний в Конотопі. Подейкують, що сподівався на те, що буде офіційним висуванцем від влади. Округ номер 161, місто Ромни, Буринський, Липоводолинський, Недригалівський, Роменський, частина Конотопського району. Олександр Саєнко, партія регіонів, Володимир Шульга, об'єднана опозиція, Петро Ющенко, самовисуванець. Саєнко – генеральний директор бюджетоутворюючого підприємства для міста Ромни. Значна кількість виборців є його найманими працівниками. Був депутатом облради від Батьківщини, з перемогою Януковича перейшов до партії регіонів. Має потужну підтримку адмінресурсу, вручає шкільні автобуси, які область отримує за бюджетною програмою, роздавав торти і цукерки з власного заводу школярам на 1 вересня. Володимир Шульга, колишній комік, екс-КВНщик, очолює Лігу КВН Сумщини. Депутат облради від Батьківщини веде активну кампанію, яка побудована на зустрічах з виборцями. Округ вважається опозиційним, тому шанси в кандидата від об'єднаної опозиції, який має хоча б мінімальну впізнаваність, є. Петро Ющенко, народний депутат, старший брат Віктора Ющенка, очевидно сподівається на земляків. В цьому окрузі знаходиться рідне село Ющенків Хоружівка. Наразі не проводив помітної кампанії, але цього тижня отримав підтримку ВІП-агітатора Ющенка молодшого. Округ номер 162, міста Лебедин, Охтирка, Великописарівський, Лебединський, Охтирський і Тростянецький райони. Юрій Бова, Україна вперед, Григорій Дашутін, партія регіонів, Ірина Купрейчик, об'єднана опозиція. Бова, послідовний опозиціонер, має сильну підтримку в місті, неодноразово перемагав на виборах міського голови. Білоголуба більшість міськраді відправляла Бову у відставку, але він повернув собі повноваження через суд. Має добрі стосунки з міжнародною компанією, одним з лідерів світового ринку харчових продуктів, яка має бюджетоутворююче підприємство в місті. За деяку інформацію сподівався, що його висунуть кандидатом від об'єднаної опозиції. В штабі Батьківщини це заперечують. Головний суперник Бови, колишній нардеп Григорій Дашутін, представник великого бізнесу, має значні фінансові можливості. В парламенті свого часу змінив 6 фракцій. 2004-го курував від влади вибори по Тростянецькому району, де фальсифікації порушення були особливо цинічними. Оповні користається за адмінресурсу, застосовує непрямий підкуп виборців. Ірина Купрейчик, депутат облради від Батьківщини, представник середнього бізнесу, відзначилася тим, що пообіцяла ніколи не критикувати владу, а будувати кампанію на позитиві.